Доброго ранку, в ефірі «Поділля Центр новини». У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 4 дітей. З них – 3 хлопчики та 1 дівчинка. Найбільша вага новонародженого – 3 кілограми 850 грамів, найменша – 3 кілограми 500 грамів. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор управління патрульної поліції в області Людмила Чернелевська, у Хмельницькому на службу 102 надійшло 46 викликів. За словами Людмили Чернелевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили 26 випадків порушень правил дорожнього руху. Цілодобово продовжують долати наслідки негоди рятувальники області. Про це розповів начальник сектору зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Олександр Гулько. За його словами, для відкачування води з підвалів та територій домогосподарств рятувальники залучають мотопомпи та пожежні автомобілі. Найближчими днями, як синоптики прогнозують, дощі на території області продовжуються, місцями можуть бути грози. Тобто небезпека підтоплень території на даний час зберігається. Довелося працювати практично цілодобово, відкачувати воду. Залучалися потужні мотопомпи мобільні, а також переносні мотопомпи та пожежні автомобілі. За останні 5 днів на Хмельниччині випало більше місячної норми опадів. Причиною став висотний циклон, який розміщувався на півдні Європи. Про це повідомила завідувач сектору метеопрогнозів Хмельницького центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. Починаючи з середини травня, погоду Хмельниччини обумовлював висотний циклон, який розміщувався на півдні Європи, та атмосферні фронти. Гриміли грози, подекуди з градом, прийшли значні дощі. Так, за останні 5 днів на Хмельниччині сумарна кількість опадів склала від 49 до 87 мм. При цьому місячна норма 62-69 у нас складає. 21 травня атмосфера залишається нестійкою, прогнозуємо грозові дощі, вітер південно-східний зміниться на західний, 7-12 метрів за секунду, перший 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі по області 11-16, у Хмельницькому 13-15 градусів тепла, в день по області 16-21, в обласному центрі плюс 18-20 градусів. Протягом наступних декількох днів очікується зниження температури та випадатимуть помірні дощі, каже Люся Ковалишина. Невеликі та помірні дощі, місцями гроза, температура повітря вночі знизиться до 7-12 градусів тепла, день дещо коливатиметься. 4,5 тисячі учасників зовнішнього незалежного оцінювання сьогодні в області здаватимуть математику. Про це розповіла методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, на території області діятиме 21 пункт тестування. Ми розпочинаємо процедуру зовнішнього незалежного оцінювання. Це предмет, який входить до складу обов'язкових в переліку історії України, чи математика виноситься. І це предмет, який займає третє місце по кількості зареєстрованих. Здають завтра різні категорії. Це випускники загальноосвітніх навчальних закладів, випускники коледжів вищої освіти, випускники закладів професійно-технічної освіти і є випускники минулих років. Тобто різні категорії складають ЗНО. Основна проблема є втрата учасниками ЗНО документів, каже Ірина Ковальчук. Ми радимо звертатися до паспортних столів, до закладів поліції, для того, щоб взяти довідку, яка посвідчує те, що посвідчення особи у вигляді паспорта, воно є втраченим, тому що обов'язково для проходження до пункту тестування кожен учасник зареєстрований ЗНО повинен обов'язково показати сертифікат і посвідчення особи. Тому ця довідка буде можливістю пройти до пункту тестування. Це була остання інформація цього випуску. Більше ви побачите о 8-й годині. Ми з вами зустрінемося, а зараз я передаю слово своїм колегам із студії «Твого ранку».